Сьогодні 9-та і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку четверга. Мене звати Ольга Сес. Вітаю. Ситуація на Сході суттєво загострюється. Минулої доби поранено одного військовика, зафіксовано 30 ворожих обстрілів. Російські найманці вели вогонь вздовж усієї лінії розмежування, найактивніше на півночі зони ООС. В районі Луганського били з важких мінометів. Не вщухла стрілянина і після опівночі. Сьогодні вже нарахували 10 обстрілів. Зокрема, і у районі Золотого, де планують провести розведення військ. На цій ділянці загарбники гатили з мінометів, повідомили у штабі. Втрат серед українських захисників немає. І докладніше про ситуацію на фронті Геннадій Вівденко. Олег показує один із жахливих подарунків, що днями прилетів на українські позиції. Отакої накладки немає ні на жодному двигуну РПГ. Це вже зроблено якось, самі роблять. Розбирають, мабуть, касети з цими мінами і самі виготовляють такі. У нас ці міни заборонені, у нас їх не випускають вже досить давно, тому що протипіхотні міни усі вже заборонені, здається, женевськими. А от міна сама, ну це російського, мабуть, производства. Це міна ПОМ-2, протипіхотна. В Україні їх не виробляють і не використовують. За допомогою гранатомета російські найманці засівають наші позиції такими снарядами. Нова і вкрай небезпечна вигадка ворога. Випльовує отаких 4 пружини. Це грає роль груза. Воно запутується в траві. До нього йде отак от. От тут більш краще видно буде. Оце от розтяжка по-народному. На цю нитку достатньо, здається, 300 грамів навантаження, щоб вона спрацювала. Ну і в радіусі 20 метрів всі будуть уражені от такими от деталями від неї. На цій позиції наші сапери знешкодили далеко не один такий варварський пристрій російських найманців. Тому бійці невпинно стежать за протилежною стороною. На даний момент ми спостерігаємо за всіма їхніми пересуваннями, що вони, коли привозять, який автомобіль приїжджає, від'їжджає. Там у них тилова частина, так сказати. Ворожими протипіхотними мінами рясно засіяні поля навкруги наших позицій, а також поблизу мирних помешкань в районі Світлодальська. Їх ретельно зібрали та знешкодили українські сапери. І зафіксували, відповідно, як порушення мирних домовленостей і цивілізованих правил ведення військових дій. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. 7 днів без обстрілів і лише потім розведення військ. В Міноборони пояснили, за яких умов зможе відбутися цей процес на передовій. Розведення відбувається на кілометровій ділянці вглиб від лінії вогню і обов'язково його мають здійснювати обидві сторони. У Міноборони зазначають, процес відбувається у два етапи. Спочатку з передової заберуть війська, потім демонтують укріплення та розмінують території. Якщо ці умови противник ігноруватиме, то розведення загальмують. Перший етап вже завершили у станиці Луганській. Наступними ділянками мають стати Золоте на Луганщині та Петрівське на Донеччині. Не допустити імплементації так званої формули Штайнмаєра напередодні вимагали на Майдані Незалежності. Близько 2000 людей зібралися біля стели Свободи. Свої вимоги виклали у зверненні, яке передали до Офісу Президента. Туди, з центрального Майдану столиці, мітингувальники рушили колоною. Активісти наголосили, акція неодноразова, і якщо чиновники не відреагують, готові зібратися знову. Акції проти підписання формули Штайнмаєра напередодні відбулися не лише у столиці. Люди вийшли на вулиці у багатьох містах по всій Україні із вимогами до нової влади. Деталі у наступному сюжеті. Мирні акції проти формули Штайнмаєра пройшли по всій Україні. Люди збиралися на головних площах Харкова, Івано-Франківська, Одеси, Кропивницького, Львова. У Дніпрі акцію підтримали близько 100 городян. З плакатами та українськими прапорами люди вийшли під стіни ОДА. Мітингарі висунули низку вимог до президента. Зокрема, заборонити відведення українських військ від лінії розмежування, не запроваджувати особливий статус для ОРДЛО та жодної амністії для бойовиків, так званих ДНР і ЛНР. Відбулася акція протесту і в Запоріжжі. Там її назвали «Кава
з друзями. На площі біля ОДА зібралося близько 200 людей – ветерани війни, волонтери та місцеві активісти. Вони нагадали, акція мирна, тож до жодних радикальних дій просили не вдаватися, а зійшлися, аби засвідчити Запоріжжя проти капітуляції. У Львові близько 300 мітингарів, як студенти, так і люди старшого віку, в руках тримали плакати із написами «Ні капітуляції» та «Кучму геть». Ми не підтримуємо рішення Зеленського насчет особливого статусу. І ми рахуємо, що це капітуляція. У Кропивницькому на центральну площу Героїв Майдану вийшла майже сотня людей. Це учасники АТО та волонтери. Також до них приєдналися представники Національного корпусу. Мітингувальники, занепокоєні умовами формули Штайнмайера, вимагали відновити кордони України, якими вони були у 2014 році, а також проводити вибори на тимчасово окупованих територіях лише після встановлення там української влади. Свої вимоги учасники оформили у резолюцію та зібрали під нею підписи. Ці вимоги сьогодні передадуть органам влади. Катерина Сривкова, новини, телеканал Інтер. Майже 100 людей, серед них 5-річна дитина, отруїлися у райцентрі Путила на Буковині. Усі гуляли на одному весіллі. Як нині почуваються люди, з'ясовувала Ольга Паламарюк. Олександр на лікарняному ліжку вже другу добу. Зле чоловікові стало напередодні зранку. Спочатку була нудота та головний біль. Коли ж температура піднялася вище 39, звернувся по допомогу. І дало таку сильну пот. Ну, поти збивалися. І температура. Всі подумали, що отруєння. Це один-два чоловіка. Це вже багато народу. В інфекційному відділенні пенсіонерка Олена Логош. Вона, як і Олександр, гуляла на тому ж весіллі усією сім'єю. Усі занедужали. Все було свіже, все домашнє, бо це рідного брата мого. Свадьба, дочку віддала. Одним пацієнтам надали допомогу і відпустили додому, решту госпіталізували. Найважчих відправили до сусідніх лікарень, адже місця на всіх не вистачило. Переважно, котрі звертались пацієнти, то були середньої важкості. На щастя, дуже в важкому стані було мало. Із симптомами отруєння вже звернулися майже 100 людей. Це наймасовіший спалах за останні роки, зізнаються медики. І не виключає, що постраждалих побільшає, адже весільними наїдками частували й інших жителів селища. Станом на сьогоднішній день, на 2 жовтня, у нас зареєстровано 86 випадків захворілих, серед них 28 дітей. Всього із цих людей госпіталізовано 28 осіб, з них 6 дітей. А це горизвісний ресторан. Двері зачинені, харчоблок опечатаний. Розгублений господар каже, як все сталося, навіть гадки немає. Приміщення для банкету здав в оренду. Кухарі їхні, все їхнє. Я здав в оренду приміщення і посуду, все. Музиканти їхні, продукти їхні. Отож, причину масового отруєння встановлюють фахівці. Тривають лабораторні дослідження зразків страв, продуктів харчування, питної води. Попередній діагноз – гострий гастроентероколіт. Сьогодні після консультації обласними інфекціоністами діагноз ставиться і сальмонельоз під питанням. Результати досліджень будуть за кілька днів. Тим часом справою вже зайнялися правоохоронці. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. У Кропивницькому громадські активісти реставрують незвичний транспортний засіб. Власним коштом вони придбали велосипед-тандем, призначений для кількох осіб. У кожного своє сідло та педалі. Кататимуть людей з вадами зору. Ровера вже презентували громаді і навіть повозили центральною вулицею міста перших пасажирів. У майбутньому кропивницькі велосипедисти планують розширити соціальний велопарк і зробити його доступним для всіх містян. Можливості таким людям, особливо тим, у яких поганий дуже зір, або взагалі відсутні, для них це взагалі нереально просто сісти на велосипед і проїхати. Він не буде чийсь особистий, це буде наших всіх містян транспортний засіб. І саме цей транспортний засіб буде давати можливість цим людям відчути себе велосипедистом, відчути ці незабутні емоції, які відчувають всі інші. Враження не передати. Я не можу передати ці враження. Ти як сам за кермом їдеш, ти сам керуєш, і ти впевнений, тому що їде досвідчений водій на першому плані, і ти їдеш відчуття такого польоту, як... Класно, драйв. Мені сподобалось.
Пентагон планує перекинути до Східної Європи до 20 тисяч військових, а також важку техніку. Передислокацію відпрацюють у рамках міжнародних навчань «Захисник-2020». Ці маневри можуть стати наймасштабнішими за останню чверть століття. Триватимуть вони з лютого по травень на території Німеччини, Польщі та країн Балтії. Крім США, у навчаннях візьмуть участь 15 країн-членів НАТО. Раніше повідомляли, що до весни США перекинуть до Литви для довготермінової дислокації танковий батальйон. 500 військових та десятки одиниць важкої техніки базуватимуться на полігоні біля міста Пабраде за 10 кілометрів від білоруського кордону. Семеро осіб загинули внаслідок аварії літака в американському штаті Коннектикут. Ще 9 постраждали. Бомбардувальник часів Другої світової розбився під час посадки в міжнародному аеропорту Бредлі. Там саме відбувається виставка військової авіації. Літак був одним із експонатів. Невдовзі після злету пілот повідомив про технічні проблеми. Уже на посадковій смузі втратив контроль, після чого апарат врізався в одну зі споруд і загорівся. Нині литовище відновило роботу. В Багдаді запровадили комендантську годину після 2 днів протистоянь поліції та протестувальників. Відсьогодні в'їзд до іракської столиці повністю перекрито. Виняток зробили для карет швидкої допомоги, технічних служб та паломників. Нагадаю, країною прокотилася хвиля протестів через корупцію та безробіття. Подекуди масові акції закінчувалися сутичками з поліцією. Загинуло щонайменше 7 людей, близько 300 поранені. В деяких регіонах країни заблоковані соцмережі та інтернет. У Франції протестували поліцейські. 22 тисячі правоохоронців пройшли центром Парижа, палили димові шашки і співали національний гімн. Свою акцію назвали «Маршем злості». До протесту їх спонукали погані умови роботи і низькі пенсії. Крім того, вони невдоволені ставленням суспільства до силовиків. Кажуть, після мітингів жовтих жилетів французи налаштовані до них вороже. До того ж, серед правоохоронців почастішали випадки самогубств. Цього року покінчили життям 50 співробітників поліції. Британський прем'єр представив остаточні умови виходу країни із ЄС. Тепер слово за Брюсселем. Що пропонує Лондон і чому виступ Бориса Джонсона перетворився на бенефіс, розповість Світлана Чернецька. Він виходить, наче суперзірка, під вигуки та оплески публіки. Це з'їзд консервативної партії, тож не дивно, що делегати так радо зустрічають свого лідера. Промова Бориса Джонсона, як завжди, емоційна. Раз у раз виступ прем'єра переривають сміх та оплески. Я знаю, що є ті, хто пильно стежить за розбіжностями щодо Брекзиту у моєї сім'ї. Знаєте, що я весь цей час тримав козир у рукаві. Моя мати голосувала за вихід з ЄС. З десяток разів з його уст прозвучала фраза «давайте доведемо Брекзит до кінця». Втім, безпосередньо про умови розлучення прем'єр говорив не надто багато. Зрозуміло одне, Лондон підготував кінцеву пропозицію для Брюсселя. Ми пропонуємо конструктивні та розсудливі пропозиції. Це компроміс для обоїх сторін. І я сподіваюся, що наші друзі це зрозуміють. Адже якщо ми не досягнемо угоди, то альтернатива, без сумніву, вихід без угоди. Але це не той результат, якого ми прагнемо. Тепер слово за Брюсселем. Команди переговірників з обох боків вже проводять активні перемовини. Адже часу до дня Брекзиту залишається все менше. А британський прем'єр обіцяє вивести країну з ЄС 31 жовтня без жодних «але». Втім, навіть якщо Брюссель пристане на умови Лондона, прем'єра чекатиме іще одне випробування. Адже угоду з Брекзиту має затвердити британський парламент. А там у Джонсона більшості вже немає. Та й в опозиції чимало тих, хто взагалі не хоче розлучення з Європою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Дональд Трамп насварився на кореспондента Reuters і назвав усі ЗМІ фейковими і корупційними. Інцидент стався під час прес-конференції. На ній журналіст запитав очільника Білого дому про телефонну розмову із Зеленським. Нагадаю, американський президент зажадав від українського глави держави розслідування щодо сина колишнього віце-президента США Джо Байдена Гантера. Байден є суперником Трампа на майбутніх виборах, і це стало поштовхом для початку процедури імпічменту щодо Трампа. Що ви хотіли стосовно Байдена? Що президент Зеленський мав зробити щодо нього?
Слухайте, Байден та його син ще ті пройдисвіти. Моє питання, сер, що ви хотіли від президента Зеленського, щоб він зробив стосовно Байдена та його сина Гантера? Це ви мені, он краще поставте питання президенту Фінляндії, який тут теж на прес-конференції. Ви мене чуєте? Спитайте його, та не будьте грубим. Я просто хочу, щоб ви відповіли на моє запитання. Я вже на все відповів, це все обман. Знаєте, хто все грає? Такі люди, як ви, ЗМІ, які поширюють фейкові новини у нашій країні. У нас більшість медіа не тільки фейкові, але й корумповані. У Мексиці знову прокинувся вулкан Попокатепетль. Гора, що димить, саме так у перекладі звучить назва вулкана, почала викидати клуби диму та попелу заввишки майже 2 кілометри. Під час виверження зафіксували понад 200 вибухів газу. Попри це, запевняє місцева влада, загрози для людей немає. Але тим, хто мешкає неподалік вулкана, радять зачиняти вікна, а на вулиці вдягати маски, щоб захиститися від попелу. Найбільше виверження Попокатепетлю сталося 19 років тому. Тоді довелося евакуювати 50 тисяч жителів. Нова загадка від Бенксі. Невловимий вуличний художник відкрив власний магазин у передмісті Лондона. От тільки придбати в ньому нічого не можна. Навіщо митець виставив свої роботи на вітрину? Дізнаєтеся з сюжету. Валовий внутрішній продукт. Під такою вивіскою в лондонському районі Кройдон за ніч з'явився новий магазин. На вітринах роботи вуличного художника Бенксі. Тут і сувеніри з його знаменитою картиною «Дівчинка з кулькою», і дитяча колиска під прицілом камер спостереження, і дискокуля з поліцейського шолома. Мені подобаються роботи Бенксі. Своїм мистецтвом він привертає увагу до того, що помічає у суспільстві. З одного боку, іноді від цього стає лячно, але Бенксі – талановитий бунтар, тому стежити за його творчістю цікаво. От тільки сама крамниця, як і почасти роботи майстра – загадка для глядачів. Це радше арт-об'єкт. Ані потрапити усередину, ані придбати щось у ній не можна. Усе таке неоднозначне, таємниче і символічне. Хто стоїть за цією виставкою? Чи з'являться нові експонати? Може, вона кудись незабаром зникне? Доведеться чекати, аби дізнатися. Крамницю відкрив сам митець анонім і зареєстрував її назву як бренд. Вдався до такого кроку, аби захистити свою творчість, бо під маркою Бенксі почала випускати товари компанія з виготовлення листівок. Свою позицію щодо торгівлі мистецькими творами художник не змінив. Каже, гроші йому не потрібні. Свої роботи закликає копіювати і переробляти, як заманеться. Я давній шанувальник Бенксі. Вдома маю кілька його робіт. Насправді, я думаю, що творчість цього художника створена для міських вулиць і найкраще сприймається саме в такому довкіллі. Але відкриття магазину в цьому занедбаному районі теж створює особливий антураж. Двері цієї крамниці для покупців так і не відчинять. А придбати твори Бенксі, виставлені на вітринах, можна буде на сайті магазину. Ціни від 10 фунтів. Це близько 300 гривень. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І поки що у мене все. Наш наступний випуск новин буде о 12:00. Я чекатиму на вас в цій студії.